Я відверто скажу, мене пізно попередили про засідання бюджетного комітету, яке відбулося на минулому тижні, я не встиг на нього приїхати. Тому що на ньому відбулося, мені скажуть сьогодні. Скажіть, а чому воно таке закрите? Чому... Я не думаю, що воно було закрите, це було необхідність зв'язку із необхідністю прийняття термінового рішення. Це було незаплановане рішення бюджетного комітету, і навіть не всі члени бюджетного комітету встигли приїхати в Київ. А в чому терміновість? Терміновість полягала на відбулася у зв'язку із зверненням Кабінету міністрів України. Це нормально. Це нормальна практика роботи бюджетного комітету.